Мої вітання! Сьогодні хочу поділитись простим, смачним та корисним салатиком з черемші. Це перша зелень, яка дуже корисна для нашого організму. Для цього салату нам потрібні такі продукти: 100 грам черемші, 150 грам домашнього сиру, 1 огірок вагою 150 грам, 2 яйця, сметана для заправки, сіль та перець. У миску викладаю сир, огірок нарізаю половинками. Черемша містить багато клітковини, у складі також є залізо, селен, мідь, фтор, калій, йод, кальцій, мінеральні солі, вітаміни групи В і провітамін А, бета-каротин, який відповідає за стан шкіри, волосся, зубів, нормалізує функції печінки, впливає на гостроту зору. Листя має протизапальні властивості. І так, черемшу добре промити. У цьому рецепті я буду використовувати саме листя, стебла лишу до супчику. Черемшу нарізаю завдовжки 1 см. Два яйця нарізаю невеликим кубиком, викладаю у миску, додаю сіль та перець. Заправляю 4 столовими ложками сметани. Перемішую. Це неймовірно смачнющий салатик, який збагатить ваш організм вітамінами. Ще є один варіант салатику з черемші на майонезі. Але це вже буде згодом. Дуже рекомендую приготувати такий салат. Готуйте та набирайте сил. На цьому все. Ставте вподобайки, якщо було корисне відео. І всім здоров'ячка!